Аграрії святкують. На Кіровоградщині відзначили День працівника сільського господарства. Сільськогосподарських підприємств в області близько 460. Більшість із них займається рослинництвом. Вітали працівників сільського господарства обласній філармонії. Сюди з'їхались хлібороби зі всієї області. Гостям дарували пісні, танці та побажання. Кращим аграріям вручили почесні грамоти від обласної ради та облдержадміністрації. Немає в світі важливішої і відповідальнішої, і, напевно, найскладнішої професії – це хліборобська професія. Тому що, ну, ми знаємо, що працівники на заводі працюють у цеху, працівники там банків працюють в офісах. А, на жаль, цех хліборобський – це відкрите небо, вітри. І дуже-дуже велика залежність від умов, які складаються погодних. Завершити сільськогосподарський рік, він був дуже важкий. Да, в цьому році ми не отримали свої заплановані 3 мільйони тонн. Але аграрії зробили все можливе, все, що від них залежало, своїм розумом, вмінням, своєю агротехнікою, для того, щоб зібрати те, що виросло, здобутки трохи гірші, ніж в минулому році, але все одно це статок, але все одно на сьогоднішній день є ціна, є забезпечення продовольчої безпеки області, з чим і вітаю всіх аграріїв з завершенням сільськогосподарського року. Щастя, здоров'я і, саме головне, мирного неба.